Зникати світло на автотрасі Київ-Чоп почало ще у жовтні. Втім, наприкінці листопада відрізок автошляху, що пролягає Рівненщиною, погас повністю. Відсутність штучного освітлення може бути супутнім фактором при скоєнні ДТП, говорять в ДАІ. Особливо небезпечна темрява для пішоходів. Напряму це впливає на безпеку руху, а зокрема пішоходів, власне пішоходів, які рухаються в цих населених пунктах. Автодорога швидкісна. Може бути не забезпечено також вихід на проїзну частину, як і тварин, які мешканці тримають в своїх обійстях домашніх, також виїзд взагалі велосипедистів, пішоходів. Основною причиною вимкнення світла на трасі стало невиконання договірних зобов'язань, говорять енергетики. Борг підрядників перед Рівнеобленерго сягнув 500 000 гривень. Згідно закону, згідно наших договірних зобов'язань, ми маємо право відключити такого споживача, оскільки ми самі маємо фінансові зобов'язання перед державним підприємством «Енергоринок», а закуповуючи електричну енергію, ми маємо закупляти її. Відповідальним за освітлення траси Київ-Чоп на Рівненщині є підприємство «Будінвестсервіс». Про його проблеми добре знає секретар Дубенської міської ради Андрій Хижняк, який ще нещодавно був директором підприємства. Каже, така ситуація мала місце і раніше. За декілька місяців назбиралися борги за електроенергію, і РЕС відключив за неоплату. А підрядна фірма, яка виконує роботи, аналогічно їй заборгувала служба автомобільних доріг, тобто казначейство, яке не проплачувало ряд місяців. Свою вину у службі автомобільних доріг області не заперечують. Тут розповідають, що намір погасити борг перед Будінвестсервісом мають уже давно. От тільки казначейство за рішенням суду заблокувало усі їхні рахунки, а на них, кажуть, 866 тисяч гривень. Половина з цієї суми має піти саме на погашення боргу за електроенергію. Є й інші перепони у стосунках з підрядником. Заборгованість виникає тому, що в нас іде якби план фінансування дорожнього господарства, розписаний на рік. І основний, фактично 30% від цього фінансування перепадає на грудень місяць. Окрім основного боргу за світло, підрядникам доведеться сплатити Рівнеобленерго також за повторне підключення. В середньому одна така операція обходиться у 600 гривень. Коли сюжет вже був готовий до ефіру, стало відомо, що після втручання керівництва області світло на трасі Київ-Чоп знову з'явилося. Служби автомобільних доріг були розблоковані рахунки. У нас на рахунку лежало 10 мільйонів гривень. Вчора вже включено світло на автодорозі Київ-Чоп, крім Радивилівського району. От, і кошти вчора біля 6 мільйонів вже надано нашому дочірньому підприємству як підряднику. Чекатимуть на погашення боргу енергетики до 15 грудня. Кажуть, якщо гроші так і не надійдуть, змушені будуть знову відімкнути ліхтарі. Людмила Тодчук, Назар Мідриган, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».